Вітаю, друзі! Сьогодні знову буде відео з циклу моїх пічних подорожей. Недавно я показував вам печі Івано-Франківська, а сьогодні ми оглянемо печі Стрия. Місто Стрий знаходиться у Львівській області. Довгий час воно було під Австро-Угорщиною. Відповідно, там збереглось дуже-дуже багато кахельних печей. Але знімаючи печі Франківська, я планував цю зйомку, відповідно, я мав багато часу, відповідно, зміг відшукати дещо багато і дещо цікаві локації. Про поїздку в Стрий я її не планував, відповідно, це була така, знаєте, поїздка по роботі, відповідно, я абсолютно не мав часу підготуватись, тому вже їдучи в самий Стрий, знаючи однозначно, що там все ж таки є ці печі, я буквально п'ючи каву на заправці, пошукав по інтернеті деякі локації і скажу вам, що знайшов я їх тільки 4, які я міг би показати вам, але потім вже, коли я був в Стрию, одна локація у нас, тобто, відпала, і по дуже банальній причині. Справа в тому, що коли оці старі печі просто стоять в якихось різних адмінбудівлях, тому що, як правило, до адмінбудівель є якийсь відкритий доступ, тому що по квартирах ти не будеш ходити і стукати кожному у двері, хіба якщо тебе туди запросять. Але яка причина була відмови в зйомці? Це причина банальна, тому що, я повторюю, якщо вони просто стоять, вони нікому абсолютно не потрібні. Як тільки ти хочеш зняти пару кадриків, вони стають, оці печі, чуть не якимось стратегічним об'єктом. Відповідно, в одній адмінбудівлі, це, якщо не помиляюсь, якийсь відділ освіти, щось таке, були дуже класні печі, але мені не дозволили їх знімати, тобто дозволили, але це треба було через міську раду і тому подібне, тобто це вийшов якийсь суперквест, і я зрозумів, що я не готовий до цих випробувань, тобто ось така вийшла ситуація. Але все ж таки три локації, які я віднайшов, мені дозволили познімати, і сьогодні я покажу ці печі вам. Також сьогодні у нас буде дещо новий формат, тому що знімаючи печі Івано-Франківська, як і попередні, там ще пізніше, дещо швидше Львівщини і тому подібне, я робив це під музику і накладання тексту поверх відео. Сьогодні я хочу, щоб була така, знаєте, атмосфера наближена до реальності, і сьогодні я спробую зробити відео абсолютно без ніякої музики, а тільки буде відеоряд, і я хочу, щоб ви просто пройнялись цим відео, щоб ви просто не відволікала вас ніяка музика, і ви побачили, наскільки це все красиво, наскільки це все витончено. Скажу наперед, один камін, який я знайшов у приватному будинку, він просто неймовірний. Це, можливо, один з найкращих камінів, які я бачив. Чому, потім побачите. Тому ось такий у нас вийде формат. До речі, ви будете оцінювати цей формат. І відповідно, хто бачив формат відео з Франківська, напишіть, як вам подобається більше, коли воно йде все ж таки з музичним супроводом, чи коли воно буде типу вживу і можна буде, повторюю, пройнятися цією атмосферою, відчути той дух старовини і побачити цей кахіль, не відволікаючись на якісь інші звуки. Тому давайте переходимо до нашого огляду. Камін, про який я розказував, той такий неймовірний, я, звичайно, лишу на закінчення. Це у нас буде такий, знаєте, на десерт. А відповідно, перейдемо до першого огляду. Це мені не дозволили говорити, де це, щоб ви розуміли. Тобто, якщо я у Франківську знімав, це було абсолютно відкрито, це навіть люди, які мають інстаграм-сторінки, і це я все розафішував, і це свого роду якась реклама і якась популяризація цього. То відповідно у Стрию, у цих, як я казав, на четвертій цій локації мені взагалі заборонили знімати, а оці три локації, які ми сьогодні побачимо, мені не дозволили розказувати абсолютно, тобто, нічого, ні адресу, ні де воно і тому подібне. Хоча це дуже-дуже дивно і смішно, тому що ці
Об'єкти я знайшов у Фейсбук-групі, де є навіть адреса. Тобто, ну, я не розумію, чому мені це не дозволили говорити, але я пообіцяв, відповідно, я не буду говорити. Так само можна відзначити, що на жодній з камінів і на жодній пірці, яку я бачив, не було ніякого клейма, не було ніякої прочисної заглушки з виробником. Відповідно, я навіть не уявляю, хто це виробник. Тим більше, всі були переобладнані під газ, тобто оригінальні дверцята, по яких також можна інколи зрозуміти виробника. Вони були всі замінені на газ. Оце такий дуже великий мінус. Це просто знецінює ці печі. Вони набувають зовсім іншого вигляду. Це мені дуже не сподобалось, але плюс, що хоча б збережений той кахіль. А от ті газові пальники, це просто, на мою думку, якесь жахіття. Тому я не маю права розказувати, де вони. Відповідно, виробника я також не знаю. І це ще одна причина того, що можна просто оглядати їх і насолоджуватися цим кахілем. Тим більше, що я все рівно не знаю виробника. Можливо, хтось з вас знає виробника оцих печей. Навіть, можливо, хтось з вас знає, де вони. Напишіть в коментарях, щоб інші люди також знали. Тому що я пообіцяв не говорити, де вони, але писати в коментарях дозволено. Тому я знаю, що ви знаєте, де вони. Пишіть, де це знаходиться, і відповідно хтось прочитає і буде мати можливість оглянути їх вживу. Перша будівля, де я знайшов 5 пічок. Ну, давайте будемо називати п'єци, тому що у Львівській області називають п'єци, у Франківській області називають грубка, а Львівська область – це п'єци. Тому давайте будемо називати речі своїми іменами. У першій будівлі це є адмінбудівля. І я знайшов там 5 п'єців, але 3 з них були радянські. Відповідно, я їх абсолютно не знімав, тому що п'єци радянських часів мене, якщо чесно, не цікавлять. А 2 було часів, напевно, Австрії, Польщі. Ну, точно не можу сказати. Я думаю, що все ж таки часів Австрії, відповідно, судячи з цього, їм вже є більше як 100 років. Відповідно, вони для мене цінні з будь-якої точки зору. Це було 2 п'єци, які стояли в одній великій кімнаті. Відповідно, через таку, ну, зараз ви побачите, через таку невеличку перегородку. Я розумію, що, можливо, це колись перегородка була повністю стіна, потім її знесли і вийшло то, що вийшло. Але я не думаю, що першочергово це було так, як воно зараз. Я думаю, що все ж таки це було 2 кімнати, і за стіною стояло 2 п'єци, які були зведені в один димохід. Давайте оглянемо їх, а потім ще дещо про них я розповім. Як бачите, наші п'єци виконані з 2 ідентичних кахлів, тобто такий ідентичний візерунок, єдине, що різні кольори. Тобто маємо такий темно-зелений і такий вишневий кахіль. Відповідно, вишневий, звичайно, що сама конструкція виглядає дещо бідніше за рахунок того, що ми не маємо нашої корони, тому що корона однозначно вона робить весь вигляд. П'єци, судячи, ну, враховуючи їхній вік, в досить нормальному стані. Якісь там оббиті кути
тріснуті кахілини, де я навіть на це не звертаю уваги, тому що, щоб ви розуміли, за років 100 їх могли перекладати раз, не знаю, 5 як мінімум. Тобто, тому оце все я абсолютно не звертаю уваги, тому що, якщо чесно, не відреставрованого п'єца тих часів, щоб він був в ідеальному стані, поки що я ще не бачив. І, якщо чесно, не впевнений, що він є. Конструкція, відповідно, така, знаєте, я називаю, що це така традиційна тих часів конструкція. Це, як правило, всі п'єци тих часів вони мали оцей такий нижню частину, і над дверцятами був перехід на звуження. В кращому випадку була корона, як в нашому темно-зеленому. Не можна сказати, що в гіршому, але в іншому випадку просто був високий, як правило, карниз. Так як Стрий сам по собі досить невеличке місто, то друга локація була зовсім недалечко, можливо, там хвилин 15 йти пішки, і це також була така загальнодоступна, так як оця перша, вона ще була, можна сказати, така більш закрита, то ця просто загальнодоступна, де може зайти кожна людина. І тут було у нас також 4 п'єци, але 2 з них були повністю закладені, ой, навіть не знаю, тобто вони були такі захаращені, відповідно, доступу до них не було. А от п'єци, які ми зараз побачимо, вони у такому, знаєте, на виду, вони абсолютно відкриті, можна сказати, у виставковому залі, відповідно, до них є гарний доступ, відповідно, ми їх оглянемо. Сірі стіни, і все, і більше нічого не треба. Що можна сказати про ці 2 п'єци? Вони зовсім різні і по конструкції, і по, напевно, навіть сам виробник кахелю. Це були, напевно, зовсім різні виробники. Якщо ми говоримо про наш світло-коричневий, він є такий великий, масштабний п'єце з досить цікавими, до речі, елементами. Навіть на карнизній частині можна побачити зображенням, якщо я не помиляюсь, мені здається, що це ангели, тому що є силует лиця і ззаду крила. Також, як бачите, встановлена дверка під газ і опалювались, можливо, і дотепер опалюються газовим пальником. Світлий п'єц вже набагато цікавіший, і щось подібне я бачив у Львові в одній з галерей за рахунок ось цього самого вигляду і оцих бокових кахілин і корони. Мені здається, що це лаврове дерево, тобто лаврові листки. Цікавий дуже п'єць. Як мені сказала жінка, яка доглядає за цими п'єцями, що він, можливо, майстер був з Болехова. Тобто Болехів – це недалеко від Стрия, але я, якщо чесно, не дуже вірю, що це був якийсь місцевий майстер. Воно мені більш нагадує якийсь
напевно, львівську філію Гартмута, щось типу таке. Я, ну, сумніваюся, що це робили у Болехові. Також переобладнаний під газ, і це, як я вже казав, звичайно, дуже-дуже портить весь вигляд того п'єца. Стан коричневого дещо кращий, світлий, такий, ну, пообиваний, але знову повторюю, 100 років, що тут ще хотіти від тих п'єців. І, як я казав, на десерт, на закінчення, це наш чудовий камін. Давайте ми його оглянемо, а потім я розкажу все, що я про нього дізнався. Тож, як ви зрозуміли, цей камін у нас знаходиться у приватному будинку. Будинок старий, тобто такий старий фонд стрия. І у цьому будинку було два каміни. Камін, який ми бачили, він дивом цілів, тому що 95% була ймовірність того, що його мали викинути, можливо, навіть в смітник. Він вже був розібраний, і робити його на тому місці, де він стоїть, не було у планах. Відповідно, за стіною, як мені власниця сказала, був ще один камін, такого, вона казала, зеленого кольору, навіть казала, що був кращий від цього. Хоча цей просто шикарний, то який був кращий, ну, навіть не можу уявити. Але все ж таки, слава Богу, що люди вирішили відновити його. Я думаю, що була змінена конструкція. Відповідно, він не був трьох'ярусний, а двох, тому що ми бачимо після нижнього цоколю ще така поличка вже сучасної, там плитка чи граніт, не знаю. І вже по цій карні, по карнізу йде типу ця в нас топочна частина і знову перехід. Я думаю, що цього не було, що йшов нижній карниз і відразу йшов кахіль. Ну і відповідно, як бачите, встановлені камінні дверцята. Це також, ну, звичайно, що вже портить нашу автентику, але, ну, маємо, що маємо. Що до самого кахілю, я чесно був вражений. Я дуже довго його оглядав, навіть після того я вже познімав, тому що дуже цікавий сам кахіль, оця квітка, ну, не знаю її назви, але ще більш мене вразила ця сама корона, тому що будучи чесно, я дуже люблю збирати гриби. Це є факт. І відповідно бачити корону з грибами, це для мене було, ну, щось таке неймовірне. Тобто я бачив різні корони там з різними квітами, з різними символами і тому подібне, навіть з тваринами, але з грибами я ніколи не бачив. Тому бачити ось ці три грибочки на самому завершенні корони, це було дуже цікаво. Відповідно, цей камін у стрию мене дуже здивував, і навіть заради нього вартувало було оце все шукати. Ось така, друзі, у нас вийшла ще одна пічна розповідь. Можу додати від себе, що загальне враження від стрия таке, знаєте, двояке, тому що по архітектурі це просто чарівне місто. Я був здивований, тому що я ніколи не був в Стрию.
Тобто я був тільки проїздом, а тут я ще походив деякий час по архітектурі, воно просто неймовірне. Тобто, оця стара частина, центральні площі, ти дивишся на ці будинки, і вони просто всі різні. Але це, тобто, вони наскільки не збережені, наскільки за ними ніхто не доглядає, і взагалі сама інфраструктура міста дуже. Тобто, воно лишає такі, знаєте. Як я кажу, двоякі відчуття, тому що архітектура, ота ще колишня, вона просто супер, але воно все занепадає, і тому не знаю, що буде через пару років, але сумно, що маючи такий, знаєте, історичний потенціал, воно просто занепадає. Тому ось таке у мене враження від Стрия. Звичайно, бачучи ці всі будинки, я розумію, що там за тими стінами збережено ще, напевно, дуже багато цих п'єців, але ходити, тобто доступу до них я не маю. Я не можу ходити і стукати кожному у двері і питати, чи є п'єци. Тому, відповідно, якщо ви маєте будь-яку інформацію по п'єцах будь-якого міста, пишіть. При можливості я буду це вам показувати. Також дуже мене цікавить п'єци, хоча там не називали, напевно, це вже більш буде, напевно, печі Чернівців. Наскільки я знаю, що там також є дуже багато. І наступне моє бажання – це відвідати Чернівці. Коли це буде, я не знаю, але у планах є. Зараз я вам усім дякую. Давайте також напишіть, як я казав на початку, як вам такий формат, коли абсолютно нема ніяких зайвих музичних супроводів у порівнянні з форматом з Франківська. Хто не бачив відео з Франківська, я, напевно, лишу в описі. Можете переглянути. Досить таке невеличке, не займе багато вашого часу. Зараз всім па-па, тепла, добра і бувайте здорові!